Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Євроінтеграційні прагнення, конференція в Ужгороді. Проблемний виїзд, незручна розв'язка. Дерево під цукиру вирішили зрубати. На згадку про навчання залишили спогади. Потреби закладу – шкільні проблеми. 22 червня тривали переговори України та Угорщини на Закарпатті. Головна тема – закон України про освіту. Після розмови за зачиненими дверима українські міністри підсумували. Переговори були позитивними, діалог є. Про деталі розкаже моя колега Тетяна Легеза. За рекомендаціями Венеційської комісії, Міністерство освіти продовжило перехідний період впровадження вивчення української мови в школах національних меншин. Тож 7 статті Закону України про освіту буде, Кабмін вже звернувся до парламенту із законопроектом номер 8046 із відтермінуванням імплементації на 5 років. Міністр освіти Лілія Гриневич додає, цей період цілком підходить, адже потрібно підготувати наукову базу, розробити методики та, що не менш важливо, фахових вчителів. Нам важливо це робити поступально, так, щоб це не викликало знеохочення і опору дітей, тому що якщо дитина не знає української мови, а ви її заставите одразу вчити предмет цією мовою, а це дитина іншої мовної групи, вона не буде розуміти ні цього предмету, ні не навчиться нормально української мови. Держбюджет передбачив на цей рік 46 мільйонів гривень для влаштування кабінетів української мови. Вчителів предмету в таких школах теж чекають зміни і приємні. З 1 вересня міністерство піднімає надбавку на 30% та готує масштабне підвищення кваліфікації. З урахуванням особливостей мови в школі нацменшини, якої вони працюють. Ну, а власне, збалансованість використання українська мова нацменшини наприкінці школи очікують у співвідношенні 60% на 40%. Поки діти маленькі, вони навчаються тільки рідною мовою і вивчають державу. Коли в них вже появився відповідний рівень державної мови, починають поступово вводитися предмети українською мовою. По-перше, це предмети українознавчого циклу. В частині предметів ми застосовуємо також принцип двомовності. В чому вона полягає? Навіть якщо цей предмет ще діти вивчають рідною мовою якийсь час, так, то все одно вчитель буде зобов'язаний застосовувати термінологічний словник. На зустрічі міністрів говорили не лише про освіту. Павло Клімкін висловився щодо недобудованого пункту пропуску. Міністр МЗС підтримує варіант розділити фінанси безпосередньо до органів місцевого самоврядування, які, в свою чергу, і нестимуть відповідальність за процесом будівництва. До владних структур, чи в Ужгороді, чи в Нівцях, чи ви сказати, от ми визначили такі пріоритети, от у вас є відповідний бюджет на це, давайте сядемо разом. Визначимо, що буде зроблено цього року, наступного року, дуже просту середньострокову стратегію. Але потім громада буде дуже чітко контролювати, як це відбувається. І влада регіональна вже з цього ніколи не вистрибне. Разом з тим МЗС роздумовує і над впровадженням спрощеної системи митно-прикордонного контролю на пунктах пропуску для зменшення черг на кордонах. Тривають перемовини з поляками. Міністр Клімкін запевняє, що неодноразово піднімав таке ж питання і під час переговорів з угорцями. Тож, ймовірно, про деталі дізнаємось уже під час наступних перемовин українсько-угорських сторін у липні. В Ужгороді прийшла конференція, присвячена євроінтеграційним прагненням України. Експерти громадської організації Інституту економічних досліджень та політичних консультацій разом з керівниками підрозділів Закарпатської ОДА, науковцями УЖНУ та громадськими активістами обговорили переваги та перспективи євроінтеграції для пересічних українців. Відкрила захід віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе. Більше про мету та результати конференції дивіться у сюжеті. Україна ЄС, коли зникають кордони, символічна назва розширеної конференції, організованої проектами Європейського Союзу, які в Україні впроваджують життя, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Враховуючи назву конференції, в організаторів не виникло питання з місцем її проведення. Обрали саме Закарпаття, яке вважають воротами України у Європу. Ми запросили багато людей, багато цікавих спеціалістів, і ми хочемо просто от в форматі дискусії обговорити важливі питання. Ті питання, які ми винесли на конференцію, це, як ви вже правильно сказали, європейська інтеграція, це відносини України з сусідками, саме з тими країнами, з якими межує Закарпаття, тобто Угорщина, Польща, Чехія, Словаччина.
Відкривала прес-конференцію віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе. Маючи закарпатське коріння, урядовець, як ніхто інший, знає погляд закарпатців. Завжди був направлений виключно на захід. Цей погляд, за словами віце-прем'єр-міністра, перейняли всі українці, зокрема й після подій Революції Гідності. Сьогодні більшість громадян підтримує євроінтеграційні прагнення країни. Ми з вами знаємо, що ті дії і ті заходи, які ми проводимо в рамках європейської виконання угоди про асоціацію, в рамках євроінтеграції, вони є незворотніми. Моє головне завдання на тому місці, де я сьогодні служу, саме забезпечити те, щоб все, що ми встигаємо зробити за цей час, який нам відведений в уряді, щоб ми максимально забезпечили сталість і незворотність тих процесів. В рамках конференції присутні обговорили кілька блоків питань, серед яких відносини України із західними країнами-сусідками, тенденції розвитку робочої сили в області, безвізовий режим, лісовий фонд та результати тимчасового мораторію на вивезення лісу-кругляка. Практично у всіх сферах проходили жваві дискусії, адже у кожній з них, як показує статистика, є над чим працювати. І в цьому процесі важливим залишається залучення громадськості. Ми створили окрему агенцію. Тут я бачу прекрасні мої колеги, які створили цю агенцію. І я вам скажу, один із елементів створення агенції регіонального розвитку, один із елементів цієї агенції – це громадські організації. Ви тут бачите представників всіх регіонів України, і це можливість Закарпаттю показати себе, а українцям з інших регіонів подивитися, що тут відбувається, чим живе Закарпаття, які тут проблеми, і співвідносити свої проблеми з проблемами закарпатців, щоб подивитися, що ми одна країна і в нас проблеми спільні. Наразі на загальноукраїнському рівні уряд вже розробив так звану дорожню карту європейської інтеграції, зокрема 57 законопроєктів, які в співпраці з парламентом мають бути ухвалені до кінця року. Закарпаття увійшло до групи областей України з максимальним рівнем інвестиційної ефективності. Рейтингове агентство «Єврорейтинг» оприлюднило показники інвестиційної ефективності областей, сформовані на підставі даних Державної служби статистики України, служби зайнятості та інших офіційних джерел. Головними критеріями, які визначають інвестиційну ефективність, стали розраховані на душу населення капітальні інвестиції, іноземні інвестиції та виконані за відповідний період будівельні роботи. Крім того, досліджувалася динаміка, що характеризує як інвестиційну активність у регіоні, так і соціально-економічний ефект від залучених коштів. За зведеними показниками, Закарпатська область отримала 202 бали і увійшла до групи ІНЕА, що відповідає максимальному рівню рейтингу. Крім Закарпаття, до найвищої групи рейтингу увійшли ще 4 області – Дніпропетровська, Волинська, Львівська та Київська. Олександр Кава, колишній заступник міністра інфраструктури України, експерт у сфері транспорту, в ефірі програми «Голос народу» каналу 112 розповів про те, в якому стані українські дороги та коли очікувати на завершення капітальних ремонтів доріг. Зокрема, експерт розповів, з 1 січня 2018 року проведена децентралізація управління дорожнім фондом. 46 985 кілометрів основних автошляхів залишились у віданні Укравтодору. 123 тисячі кілометрів доріг передали на баланс обласних адміністрацій. У нас в этом году на ремонт і содержание всей сети автомобільних дорог – это 170 тисяч кілометрів. Запомните суму – 170 тисяч кілометрів. Виділено 44 мільярда гривен. В Польщі на ремонт дорог государственного значения – это 19 тысяч километров. 170 и 19 – разница в 9 раз. В этом году выделено 160 миллиардов гривен. До цього часу, каже Олександр Кава, дороги в Україні тільки експлуатували. Термін використання окремих минув уже 20-30 років тому. Для того, чтобы дорожная сеть Украины восстанавливалась нормально, то есть нужно в год ремонтировать от 10 до 12 тысяч километров дорог капитальным и средним ремонтом. В этом году при оптимистическом сценарии развития ситуации, при условиях дополнительного финансирования со стороны областных администраций и хорошей работы таможенного эксперимента, по всей стране будет сделано порядка 4 тысяч километров дорог. То есть сейчас у нас в хорошем, в отличном состоянии из 170 тысяч километров только 10 тысяч километров дорог. А 160 тысяч километров они нуждаются в капитальном ремонте. И зачастую это дороги, которые эксплуатируются уже с просроченным капитальным ремонтом не год, два, а 10, 20, 30, а то и более лет.
Для того, аби капітальне відновлення доріг здійснювалося в Закарпатській області, багато зусиль докладають народні депутати від Закарпаття. Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват, заявив в ефірі каналу 112 Олександр Кава. Дорога от Мукачева до Чопа короткая, которая сейчас проходит капитальный ремонт. Зараз роблять через Добрынь, да. Да, то есть это на 22 километра будет короче доехать до Чопа, чем по М6. Я там в кожному селі грав футбол, я знаю эту дорогу. Это дорога Н09, которая идет от Мукачева в сторону Хуста, Солотвина, дальше на Рахов. Она ремонтируется довольно активно. Построена дорога к Великой Паладі, где в этом году будет открыт новый контрольно-пропускной пункт на Украино-Венгерской границе. Границы. То есть раньше этой дороги не было, сейчас эта дорога уже есть и прилагают так много усилий, в частности депутаты от Закарпатья Валерий Лунченко, Василий Петьовка, Роберт Говор, для того, чтобы это сделать максимально быстро. Наразі завершується проектування дороги від Мукачева до українсько-угорського кордону поблизу села Дида Бергівського району, яка сполучатиметься з угорським автобаном М3. Незручний виїзд. Закарпатський водій скаржиться на перехрестя у селі Нижні Ворота, що на Воловеччині, з трасою Київ-Чоп, де розташований патрульний пост. Кермувальники кажуть, тут досить обмежене коло огляду, заважають бетонні блоки. Зручність транспортної розв'язки на цій ділянці автошляху вирішили перевірити мої колеги. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Це виїзд села Нижні Ворота на автошлях міжнародного значення Київ-Чоп, де стоїть поліцейський пост. Водії скаржаться, транспортна розв'язка незручна. Ну, плохо так немає, ну, розметка, плохий обзор, ну, плохо, коротше. За стоп лінії, далі плохо видно, самі сплошні плохо видно. Наліво мені дуже важко побачити, що відбувається, і в даному випадку ці блоки якби якраз виправдовують наявність знака «Стоп». Тому що якщо б машини їздили з звичайною швидкістю, то я би просто не встиг зреагувати. Але якщо забирати ці блоки, то тоді відповідно зникає необхідність мені зупинятися тут. Особливо при маневрі направо. Я і так в межах населеного пункту їду 50 км в час або навіть менше. То коли я повертаю направо, то абсолютно зміст цього от знаку він для мене, наприклад, не виправданий. Враховуючи скарги водіїв, один із депутатів Воловецької районної ради Анатолій Сличко звернувся за підтримкою до депутатського корпусу. Стоять блоки і так далі. Стоїть один знак «Стоп», да, він потрібний. Але поставили і це, якщо ти виїжджаєш з дороги з Воловецької тоді. І для того, що ти зупиняєшся, ліва сторона обзору закрита, треба виїжджати чулі на проїжджу частину, дивитися, чи пропускати машину, чи не. На якій підставі розміщено стаціонарний пост патрульної поліції у межах села Нижні Ворота та надіслати копії відповідних документів? Два. На якій підставі встановлено знаки пріоритету 2-2-СТОП та надати копії відповідних документів? І вирішити питання про переміщення бетонних блоків, які заважають огляду. Це в'їзд в нашу область. І цей там виявляється багато. Кожного дня йде реєстрація, кожного дня там виїжджає слідчо-оперативна група, виявляють як холодну зброю, так і вогнепальну зброю, так і наркотичні речовини. Депутати підтримали депутатський запит до служби автомобільних доріг та управління патрульної поліції у Закарпатській області. То депутатський запит пішов, і будемо чекати відповідь. Закарпаття близько 5300 безробітних. З усієї кількості зареєстрованих безробітних на кінець травня цього року 60% склали жінки. Як йдеться повідомлення головного управління статистики у Закарпатській області, допомогу по безробіттю отримували 83% осіб, що мали статус безробітного. У службі також зазначають, що рівень зареєстрованого безробіття в цілому по області залишився на рівні квітня і на кінець травня поточного року встановив 0,7% населення працездатного віку. У сільській місцевості та міських поселеннях він становив 0,6 і 0,8% відповідно. Кожен сьомий житель землі живе за кошти грошових переказів від родичів. На сьогодні 800 мільйонів людей у світі живуть коштом грошових переказів від родичів, які працюють в інших країнах. Про це свідчать дані ООН. 480 мільйонів доларів, які 200 мільйонів трудових мігрантів вислали своїм близьким у 2017 році, пішли в країни, що розвиваються. Це удвічі більше, ніж у 2007 році, і втричі більше, ніж загальна сума зовнішньої фінансової допомоги, виділеної цим країнам на розвиток з різних джерел, йдеться в повідомленні. У середньому більшість працівників-мігрантів посилають додому по 200-300 доларів кілька разів на рік.
На їхній батьківщині ці суми найчастіше складають до 60% сімейного доходу і є основним засобом існування для мільйонів родин. Загалом на сьогодні у світі налічують близько 250 мільйонів міжнародних мігрантів. У Мукачеві затримали завідуючого травматологічного відділення райлікарні, який вимагав 400 доларів хабара. Кошти затриманий вимагав від місцевого мешканця за виготовлення необхідної медичної документації та безперешкодне присвоєння групи інвалідності. Наразі проводять першочергові слідчі дії, спрямовані на документування протиправної діяльності затриманого, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. На Закарпатті тривають обшуки на підпільній фірмі, де виготовляли фальсифікований коньяк, який продавали в Волинській області. Так, у межах кримінального провадження проводять обшуки, у рамках якого правоохоронці виявили та вилучили обладнання для масового виробництва алкогольних напоїв, багато сировини та готової до реалізації незаконно виготовленої продукції. Одне з найстаріших дерев міста Мукачева вирішили зрубати. Представники міського господарства кажуть, воно старе та хворе, а от екологи – абсолютно іншої думки. Вони впевнені, що платан може прикрашати місто ще тисячу років. У разі, якщо дерево дійсно хворе, готові навіть його лікувати. Платан прикрашав подвір'я першої школи міста Мукачева багато десятиліть. Та цієї п'ятниці його почали готувати до вирізки. Наразі бачимо, що тут проходить вирубка найстарішого дерева в місті Мукачеві. Можливо, бо небагато їх залишилося, платану клинолистого. Цьому дереву по акту обстеження, який надало управління міського господарства, 90 років. Ну, згідно даних, біологічних даних, це дерево може доживати до 2000 років. Документально це дерево хворе. Хто зміг це визначити, еколог не розуміє, адже комісія, яка вирішувала б долю дерева, компетентних людей з екологічних питань не було. Комісію якось однобоко включені тільки працівники управління міського господарства і не залучені фахівці, біологи, ботаніки, екологи, які можуть дати правдиву оцінку, скільки воно насправді має років, наскільки його стан пошкоджений, наскільки його стан потребує видалення повністю, не частково обрізати, а видалення повністю. Думку громадян міста теж, відповідно, ніхто не враховував. А я проти цього, що зрізають тут, я живу на Пушкіна вже років 30. І я пам'ятаю, коли тут вдоль були липи, я марила тим запахом, тим ароматом лип, коли я приїжджала в Мукачево. І в один очередний раз я приїхала, а вони всі зрізані. І що вони нам посадили вмісто того? І тепер школа. Стоїть чудове дерево, платан. Він росте до 2000 років. Де написано, що він вже дожив свого віку? Вони нам освітляли путь. Вони допомагали. Коли було багато сонця, я потів, я взагалі в мене задихався, кружилася голова. То це дерево і всі інші дерева спасали. Вони давали тінь, і завдяки них ми були сильніші, розумніші і здорові. Дуже прикро, що наше місто має понад 1000 років, а старих дерев майже не залишилося. І старе місто не може нести історичну цінність без старих дерев. В таких розвинених країнах, як Франція, Італія, саме в Римі, в Парижі, старі дерева оберігають, їх лікують. І міська влада працює над тим, щоб саме їх залишити, а не вирубати і посадити нове. На жаль, цієї практики не застосовують у нас у Мукачеві. Та жінка все ж вирішила хоча б спробувати змінити таку політику міста під час зйомок сюжету. Тетяна Кіш зателефонувала до першого заступника міського голови Мукачева, аби домовитись про відстрочку вирізки, щоб мати шанс хоча б полікувати дерево. Ростислав Євгенович, маю до вас дуже велике прохання. Чи можна вас попросити відстрочити вирізку платана західного, який знаходиться на вулиці Пушкіна на території першої школи, що зараз вирубують його, планують вирубати найближче? Чому? Тому що я би взяла на себе зобов'язання попробувати його вилікувати. Там невелике пошкодження, а воно несе історичну цінність і екологічну, перш за все, для громадян міста Мукачева. Відповідь еколог поки не отримала, та сподівається, що зможе врятувати одне з найстаріших дерев Мукачева, якщо воно дійсно хворе. Жінка додає, що одна з версій, через що вирізають дерево, це товщина його стовбура. Біля дерева починає руйнуватися паркан. Тріщини з'являються по обидва його боки. Власники сусіднього будинку невдоволені. Жінка сподівається, що питання таке вдасться вирішити, аби не завдавати шкоди ані майну людей, ані дереву. В Ужгороді студенти медичного факультету УЖНУ висадили дерева біля студентської набережної.
Акцію ініціювали випускники, які за власний рахунок придбали дерева, тим самим залишивши пам'ять про 6 років навчання у головному виші краю. Створення так званої алеї випускників перейняли на медичному факультеті, однак зараз вирішили саджати дерева біля гуртожитку на студентській набережній, де прожили останні 6 років. Як правило, ці заходи всі вони робилися біля основного корпусу університету і трошечки якби залишалося в осторонь медичний факультет, який внизу розташований, і, зокрема, гуртожиток номер 2, де проживають студенти медичного факультету. І тому ми вирішили, щоб якби підтримати ці акції всього студентства нашого університету, вирішили провести і в себе на факультеті якби додаток до цієї акції. Екологічну акцію ініціювали студенти, їх підтримали керівництво факультету. Зголосились долучитись майже всі випускники, зібрали кошти і придбали 4 туї. Студенти дуже сприйняли це добре, цю ідею, і вони підтримали її повністю, і не виникло жодних питань. Всі взяли за те, щоб допомогти. Ми вирішили, які дерева будемо садити, тому що це вічно зелені рослини, вони не потребують якогось догляду, просто посадив, забув, і вони ростуть, будуть радувати ще довгі роки. Акцію керівництво факультету має намір продовжувати, тому вже в наступному році маленький парк поповниться новими деревами. Більшість сільських шкіл на Закарпатті занедбані і десятиліттями у черзі на ремонт. До прикладу, у Нижньому Бистрому Хуцького району шкільний спортзал має жалюгідний вигляд як ззовні, так і зсередини. Однак у нього є всі шанси на оновлення вже у цьому році. Загальна кошторисна вартість реконструкції зали становить понад 900 тисяч гривень. Тему продовжить моя колега. Проблем у тутешній школі чимало. Наразі найактуальнішою залишається потреба капітального ремонту шкільного спортзалу, що знаходиться в окремому крилі навчального закладу. Тут протікає дах, відтак намокає стеля та стіни, вікна теж потребують ремонту, а підлога в залі, м'яко кажучи, має неестетичний вигляд і також потребує оновлення. Втім, є перспективи, що зал можуть відремонтувати вже цього року. Наша фракція радикальна разом з депутатами районними долучилися до того, щоб залучити цього року деякі кошти для того, щоб зробити хоча б частковий ремонт даху, який вже починає протікати, щоб зробити ремонт приміщень, щоб замінити вікна, двері, щоб діточки от цієї саме школи перебували, скажімо так, на навчанні в комфортних умовах, займалися спортом, розвивалися. І ця школа працювала і надалі, робила на благо села. За пропозицією нашого колеги Олега Івановича було зініційовано питання ремонту спортивного залу даної школи. Цю пропозицію ми підтримали і на сесії районної ради було прийнято відповідне рішення, де виділено близько 900 тисяч гривень на ремонт даху і самого спортивного залу. На сьогоднішній день є готова проєктно-кошторисна документація, яка проходить експертизу. І маємо сподівання, що 1 вересня школярі Нижньобистрівської загальноосвітньої школи вже будуть проводити заняття фізкультури у оновленому просторому залі. Спонсорська допомога зайвою не буде, переконані депутати, адже в ході ремонту виникає чимало нюансів, які попередньо не були враховані. Однак також потребують усунення, а відтак і коштів. Ми докладемо максимум зусиль, залучимо благодійників і все-таки ремонт цієї школи ми проведемо цього року. Ця освітня установа вкрай потребує добудови, адже в її стінах не поміщаються всі учні. Відтак, один клас були змушені перенести в окреме приміщення, що знаходиться на шкільному подвір'ї. Там є шкільна бібліотека, там є медпункт і є один клас, який просто не поміщається в школі, бо немає стільки класів. Нам би дуже треба добудову. Добудова вирішила б і питання їдальні, адже існуюча замала. Окрім того, тут потребують і заміни покрівля на всій школі, оновлення фасаду і новий шкільний автобус. Через різке зниження температури у ніч на суботу в Рахівському районі Закарпаття на високогір'ї випав сніг. Поблизу гори Близниця на гірськолижному курорті Драгобрат шар снігу досяг кількох сантиметрів завтовшки. У цій місцевості був розташований дитячий наметовий табір, у якому відпочивали 27 дітей. На місце виїхали рятувальники з теплими ковдрами та гарячим чаєм. Дітей доправили у низинні населені пункти району. До слова, станом на 8 ранку температура повітря на високогір'ї становила близько 1 градуса тепла. Ну, а вже наступного тижня синоптики прогнозують знову потепління. Це було останнє повідомлення випуску і вже в програмі «7 днів» у неділю ви побачите про таке. Міжурядова зустріч, обговорення та урочистості. Землі громадам, розвиток ОТГ, унікальна операція, допомога пацієнтам. Це всі новини на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Гарних вам вихідних. Побачимось на цьому ж каналі.